Людмила Єфимова живе у будинку за адресою провулок Шевченка, 37А. Каже, після того, як почали будівництво, у під'їзді почала більшати тріщина. Маячків ніхто не ставив, тому самі позначають датами, коли тріщина змінюється. Ось ця тріщина вище, вона була, вона почала розширятися. І пішла далі, ось вона пішла далі. І ми взяли її, ось це зафіксували низько. Зверталися до БТІ, міськради, Офісу президента, Генпрокуратури, але відповіді не отримали. Будівництво, каже, зайшло на територію, де колись був їхній двір. Коли минулого року оформлювали ОСББ, подали документи на розмежування території, але їх досі не оформили. Пообіцяли видати 1 жовтня. Через це територія, на якій будують, офіційно за ОСББ не закріплена. Скаржиться також і на те, що новобудова буде майже впритули з будинком. Стінка здання повинна бути, оскільки у нас ще там вхід під'їзд, повинна бути не менше 15 метрів. Ви зараз можете посмотрети, на якому розстоянні це знаходиться. Це десь около 6 метрів, а якщо вони зараз вони заговорили про те, що вони зараз цей забор сюди подвинуть, лиши вот этого виступу, да, кармашика этого. Застройщикам, да, ми пытались связаться, ніхто з нами не встречался, я как понимаю, і ніхто не собирался встречаться. Хоча були обіцяння, що да, встреча состоїться. За словами представника компанії, яка розробляла проєкт будівництва, Сергія Філімонова, територія між новобудовою та прилеглими будинками буде не менше 14 метрів. Зараз відстань звужують, аби зробити підземні роботи, потім це все засиплять. А стан будинків, що поблизу будівництва, моніторитимуть під час робіт. Зараз заключені договори на моніторинг цих зданий в процесі будівництва. Ну, а на основі обслідування прийняті, собственно говоря, рішення определені. У нас дуже мощне свайне ограждення буроньекційними сваями котлова, которая препятствует любому перемещению грунта, обрушению, поэтому вообще волноваться там абсолютно не о чем и некому. Христина мешкає у сусідньому будинку. Каже, на території будівельного майданчика лишився їхній каналізаційний колектор, який розбили. Вони почали розбивати вокруг фундаменти і почали к нему приближатися. В итоге они обкопали его полностью, приблизились к нему и ковшом сбили верхнюю часть, получается, вот как бы оставили только кирпичную вот эту шахту. Колодец накапливается, пойдет первый дождь, колодец сразу же забьется, и вся вода пойдет к нам обратно. За словами Сергія Філімонова, є проєкти, за якими передбачений переніс комунікацій. Ну, це ж не колектор, це просто некі сети, які демонтуються, які знаходились на площадці. На всі переноси, випущені проєкти, допустим, ну, вероятно, це водопровод, каналізація, переподключення зданий, які зберігаються, не зносяться, і якщо требувалось, ну, сеть транзитом йшла через площадку застройки, то виповнен проєкт, і здання переключаються. За словами Людмили, після всіх численних запитів та скарг до різних інстанцій тепер планують звертатися до суду, аби довести, що будівництво незаконне. Віталій Лисенко, Богдан Антоненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.